Ми приїхали в Старий Салтів, село, яке було визволене десь 10 днів тому. І ось тут супер новий, модерновий танк російський Т-90М з лазерним прицілом. Бачите, тут багато різних захистів. Кажуть, що на ньому екіпаж був знамениті біатлоністи, ну танкові, танковий біатлон. І як ми бачимо, це їм не допомогло. А ще кажуть, що саме цей танк розстріляв мирну колону, колону з мирними жителями, там 5 чи 6 автомобілів, загинуло більше 20 людей. І потім хлопці з тероборони знищили ось цей танк. Так що карма дуже швидко наздогнала цей екіпаж. Підбили танк ракетою шведською, антитанковою ракетою «Карл Густав», зброю, яку нам дала Канада. Мирних людей хотіли виїхати із села, але росіяни їх розстріляли. І ось тут пряме попадання, бачите, місце прильоту. Багато людей загинуло, одна дитина з мамою зараз в реанімації. Але потім, ще раз нагадую, карма наздогнала росіян, російських танкістів, і наша територіальна оборона їх спалила. Накануне боя вот оттуда выезжала колонна мирных жителей, которые вот эти подонки расстреляли. Вот, во время боя танк отходил, оттуда малые группы 227-го батальона 127-й бригады вышли и оттуда гранатометами ударили по танку. Добил танк гранатометчик с Карлом Густавом гранатометом. Ну и был уничтожен. Этот танк был уничтожен из гранатомета «Карл Густав», который, если я не ошибаюсь, Канада нам поставила, за что огромное спасибо. Ну, конечно, это были непростые бои, есть и раненые, и убитые с нашей стороны, но они очень хорошо получили от ребят.